Як не куплена, так подарована. Несподівано закінчилася епопея зі службовим авто для голови громади на Рівненщині. Сільрада уклала угоду про купівлю іномарки за 1 мільйон гривень, чим викликала скандал. І от новий поворот у цій справі. Авто керівниці подарували польські партнери. А куди в громаді поділися 1 мільйон гривень, розбирався Володимир Миколайчук. Він і місткістю більший набагато, і, ну, напевно, що безпечніше, бо ж тут повний привід. Керівниця громади тестує кросовер, який стане за службове авто. Намір сільради купити машину салону за 1 мільйон гривень спричинив гучний скандал. Односельці обурилися, мовляв, як можна витрачати під час війни 1 мільйон на автівку для голови громади. Через це тендер скасували, але керівниця таки отримала машину у подарунок від поляків. Подивилися на багато невдоволених мешканців, то вони кажуть, що ми не хочемо, щоб десь якісь суперечності були чи що, тому спеціально даруємо вам. Автівці понад 10 років, але у гарному стані. Польські партнери кажуть, привезли, бо здивувалися негативній реакції людей. Добрий, справний менеджер. Гарний менеджер повинен мати засоби для ефективної роботи. Підприємці, депутати з пожежних частин. Наскільки хватило коштів, дали та купили. То не стара машина. Пояснюють, що тепер голові буде легше їздити за гуманітарною допомогою, адже Каміла Котвінська особисто переганяє автівки для ЗСУ з Польщі вже понад десяток. Наприклад, за кермом цієї карети швидкої, подарованої Гданськом, вона проїхала майже 1000 кілометрів. Сама швидка, ну, напевно, третя чи четверта. Я, чесно кажучи, вже і запутався в тому всьому, бо ми його не констатуємо скільки. Важливо те, що воно є і служить для наших людей, а зараз вона буде служити для Збройних сил України. Авто, подароване поляками, найкращий вихід зі скандалу, переконані жителі громади. Адже бюджетні гроші зекономили і вже є на чому їздити за гуманітарною допомогою для фронту. Ну, а як, на робочому місці всі мають машину мати, чи як? Вже подарували поляки, бачите, стоїть. Ну і слава Богу, то добре. То молодець, буде. Наша голова дуже хороша, і вона старається, і щось робить для громади. Ці, ну, якщо треба якийсь транспорт мати, то не дорога автомобіль. Якщо їхати за кордон кожен раз до поляків, от їхати, чи навіть їхати в область до поляків, ще куди, має бути нормальний автомобіль. А 1 мільйон гривень, які мав піти на нову іномарку, витратили на ЗСУ. Кошти депутати Верби розподілили між військовими частинами, де служать жителі громади. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».